Вітаю у програмі «Очі». Як завжди у цей час ви дізнаєтесь оперативну чесну інформацію від наших журналістів. Далі у випуску. Скажений кіт мало не звів усю сім'ю в могилу. Вакцини немає. Якщо не провести імунізацію, якщо не провести лікувальну прокличну імунізацію того пацієнта, то він помирає. Тютюнову блокаду у Львові припинили. Нас почули, з нами пішли на контакт, подивимося, якщо обмануть, буде гірше. Чехи та литовці заколядували для львів'ян. Щедрий вечір настав. І знову Львівщина в скорботі. У зоні АТО, захищаючи батьківщину, трагічно загинув військовий із села Лагодів, що на Бродівщині, Роман Козодій. У 29-річного бійця залишилися двоє маленьких дітей. Коли відбудеться чин похорону, поки що невідомо. Нагадаємо, вчора на Турківщині попрощалися із капітаном поліції Олександром Ільницьким, позивним Барні. На сході герой ціною власного життя врятував пасажирів цивільного автомобіля, які потрапили під обстріл сепаратистів. Мало не сказилися. Продовж 10 хвилин домашній улюбленець сім'ї Кучинських, мешканців міста Буськ, що на Львівщині, напав на трьох людей. Наступного дня покосав ще двох. Спочатку ніхто не запідозрив, що кіт міг оскаженіти. Та коли вранці знайшли його мертвим, занепокоїлись. Про те, що у вусатого сказ, підтвердили і ветеринари. Тоді постраждалі вдарили на сполох. За порятунком кинулися до місцевої районної лікарні. Тим, як з'ясувалося, там його немає. Вакцини проти цієї недуги сюди не привозили ще з літа. Немає препарату у жодному бюджетному медзакладі Львівщини. У нас його не виробляють, тому раніше ліки постачали з Росії та Індії. Втім, два роки тому, відколи у міністерстві запровадили реєстр оптово-закупівельних цін, жодна вакцина від сказу в нього не потрапила, а відповідно і до медзакладів. Тож захворів, рятуйся сам або помирай. Ну, я такого скочу вкусив, я крикнула, він відскочив і побіг. Я подумала, що то він щось ненормальний, бо так ніколи, він такий милий котик. Першою від синового пухнастого улюбленця постраждала бабуся Клавдія. А за декілька хвилин Мурчик напав і на сусіда, який просто йшов вулицею. Всього постраждали п'ятеро мешканців Буська. Разом звернулися до районної лікарні. Я спочатку подумав, що він хоче може бавитися, що він траву хапає і кусає. Та не було ніякої вакцини. І в Україні він сказав, зараз що ні в Україні немає, тільки тут край. Рятувальний препарат у Буській районній лікарні закінчився ще влітку минулого року, а без нього смерть. Якщо не провести імунізацію, якщо не провести лікувальну прокличну імунізацію того пацієнта, то він помирає. Нема вакцини. По-моєму, ще півроку тому вона була. У нас завжди був такий невеличкий, вона дуже дорога. Якщо ви не знаєте, я вам скажу, 900 гривень зараз одна ампулка. На курс для одного пацієнта треба 6-7. Ну, тут така вакцина французька. Рятівний препарат за рецептом придбали аж у Польщі. Шукали антирабічну вакцину 4 дні. За кожну ампулу там виклали по 40 євро. Втім, ліки вдалося привезти лише на половину курсу. Це сім'ї Кучинських коштувало понад 15 тисяч гривень. І ще заказали, бо 10 ампул ще привезуть на наступний тиждень. Керівник департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації запевняє, нещодавно в одній із столичних фармацевтичних фірм почали вроздріб продавати ту ж французьку вакцину. От тільки пацієнтам її придбати потрібно за власний кошт. Медичні заклади за гроші з бюджету не мають права купувати жодної ампули, оскільки в реєстрі оптово-закупівельних цін немає жодного антирабічного препарату. Ми вже зверталися і до народних депутатів, і в МОЗ, що відмініть цей реєстр, він зовсім не впливає на формування ціни, фактично. Нам присилають відповіді, що ми його максимально спростили, максимально пришвидшили. Ну, знову ж таки, виробники кажуть, що ця вся процедура менше ніж 3 місяці не займає. Ну, я не знаю, чого так довго. Така ситуація із дефіцитом вакцини від сказу на Львівщині вже майже 2 роки. Лише 2015-го головний лікар області надіслав десятки звернень до профільного міністерства. А віз і далі там. Ліків нема, пацієнти гарячково їдуть за кордон за препаратами, аби вижити. Той, в кого не буде грошей або візи, на 91-й день віддати укусу вже може померти. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТВ». Грип атакує. За останній тиждень від каліфорнійського свинячого грипу в Україні померло 40 людей. З кожним днем кількість хворих в областях України збільшується. На щастя, на Львівщині поки що не зафіксували жодного випадку захворювання на грип H1N1. Утім, аби не допустити епідемії недуги, львівські медики працюють у посиленому режимі. Містян просять уникати скупчення людей, підвищувати імунітет та дотримуватись правил особистої гігієни. Профілактики від такого грипу не існує, адже він
він швидко мутує. Симптоми у хвороби майже такі ж, як і у звичайної ГРВІ. Відтак розпізнати свинячий грип важко. Перші ознаки захворювання – біль у горлі та голові, нежить та важкість у тілі. Далі ж піднімається температура тіла аж до 40 градусів. Людину починає нудити, може з'явитися навіть запаморочення та задишка. Якщо ж ви відчули такі симптоми, то медики застерігають від самолікування, радять одразу звертатися по спеціалізовану допомогу. Штам свинячого грипу, він має досить великий ризик розвитку при неякісному лікуванні, невчасному звертанні до важкого ускладнення, яке називається гостра вірусно-бактерійна пневмонія, яка веде до гострих порушень дихання, важкої інтоксикації, високої температури тіла і нерідко супроводжується і летальними ускладненнями. Львівські активісти припинили блокувати склади з цигарками компанії «Мегаполіс Україна». В інших 5 містах блокада триває, однак пікетувальники Львова відступили, бо акція, на їхню думку, уже дала бажані результати. Вранці представники громадських організацій провели спільну нараду щодо тютюнового монополіста з очільником облдержадміністрації Олегом Синюткою, керівниками Служби безпеки та фіскальних органів Львівщини. Голова ЛОДА пообіцяв звернутися до президента України, Кабміну, Генеральної прокуратури та Антикорупційного бюро, аби питання російського бізнесу «Мегаполіса» вирішували на загальнодержавному рівні. Якщо ж чиновники зволікатимуть із заходами, активісти у Львові обіцяють діяти радикальніше. На місцях блокади складів «Мегаполісу» активістів поменшало. Після двох діб варти люди неабияк втомилися. Ми спали вже дві доби. Зараз в даний момент знаходиться біля 25 чоловік на місці. Проходить ротація для того, щоб люди могли трошечки відпочити, привести себе до ладу. Вантажівки припарковані на дверях тютюнового складу, досі замки, та активісти ще чатують, бо що не дозволили вивезти транспортом, із гуртівень молодики виносять вручну. Ну що ви там виносите? Ну тут цигарет нема, можете, ну, можете показати? А перед тим, що виїжджало? Виносили люди в сумках цигарки, ми їх зняли на відео. І коли я пішов на заправку тут недалеко, в магазин зайти туди, я побачив, як вони пакують в машини свої приватні багажники. Очевидно, що це торгові агенти, які таким чином винесли продукції. Такого активісти стерпіти вже не могли. Вони втомилися розв'язувати проблему самотужки. Тож пішли на нараду до губернатора Львівщини. Той пообіцяв, зробить усе, аби питання бойкоту компанії «Мегаполіс» перейшло на загальнодержавний рівень. Є зобов'язання, які на себе взяв голова ОДА пан Синютка, що він звернеться, що від нього залежне зробить. Зараз йдуть переговори в Києві в антимонопольному комітеті. Ну, ми призупиняємо акцію, дивимося на реакцію і будемо дивитися по ситуації. Отож, наразі активісти чекають дій від Служби безпеки й антимонопольного комітету. Якщо їх не буде, пікет у Львові відновлять. Нагадаємо, вчора 12 громадських організацій зі Львова оголосили жорсткий пікет компанії, яка є найбільшим тютюновим дистриб'ютором на вітчизняному ринку. І, за словами активістів, належить російському олігархові. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ». У Львові залунали голоси Різдва на чотирьох мовах світу. Колективи з Чехії, Польщі та Литви разом із українськими етногуртами заколядували разом. У традиційних костюмах та із автентичною колядою гості європейських країн-сусідів рушили центром міста Лева. Кожен із закордонних колядників намагався відчути дух українського Різдва, а взамін поділитися своїми традиціями. Чехи, поляки, литовці та українці розпочали різдвяний ярмарок і святкової ходи центру міста. Колядують кожен своє у автентичному національному вбранні. Сьогодні чеські гості привезли до Львова із десяток народних пісень. Щедрий вечір настав. У нас спочатку ходили колядувати бідні люди, діти в селах, які збирали яблука, цукерки та горішки. А з часом це переросло в хорошу традицію. Коляда для нас – це все, адже у цей день народився Ісус Христос та врятував людство. Не лише коляда, а й танці. В центрі Львова панує різдвяна атмосфера. Не поступається гостям й українці, показують народний талант. Різдвяний фестиваль для львів'ян – приємний сюрприз та чергова нагода в не дуже зимову погоду таки підтримати різдвяний настрій. Ну, вона дуже велика, але така ще краще зачекати. Давня мама колись навчила. Ну, бо мама колись це з коляд. Да. Пане господарю, радуйся.
А от литовські гості заколядують у Львові чи не вперше за десятки років. У їхній країні такі традиції вже давно відійшли в минуле. Але для фестивалю співаки пригадують сторічні колядки. Не буду врати, ну треба просто добре подумати. Нет, нет. Это только припев, например, идет такой: «Коляда, коляда». Опять что-то там о чем-то поет, опять: «Коляда, коляда». Міжнародний різдвяний фестиваль триватиме 2 дні. Гості не лише колядуватимуть, а й приготують та дадуть покуштувати традиційні для їхніх народів різдвяні страви. Олена Ровенчук, Анастасія Королюк, програма «Очі на Львів ТБ». Це вся інформація на цю мить. Сюжети можете приглядати на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших телеекранах. А я прощаюсь до наступних випусків. На все добре.